Пам'ятну монету на честь 100-річчя Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара випустив Національний банк України, повідомляє прес-служба відомства. Монета є частиною серії «Вищі навчальні заклади України». Її номінал – 2 гривні. Виготовлена з нейзільберу тиражем у 30 тисяч одиниць. На аверсі число 100 на тлі схеми, яка зображує структуру атома. Всередині одного з нулів – супутник і абревіатура навчального закладу. Нижче зображена відкрита книга. На реверсі – структура з ромбів, що символізує багатопрофільність установи.